Одна із головних прикрас і пам'яток міста – загальноосвітня церковно-приходська школа – готується до відкриття. Ведеться монтаж зовнішнього фасаду і оздоблювальні роботи. Майстри продовжують викладати мозаїчні ікони, які вже частково прикрашають вхід в школу. Будівельні роботи знаходяться на завершальному етапі. Повністю оштукатурено внутрішню чашу басейну. І вже на даний момент готуються до відкриття перші навчальні класи. Проводиться закупівля найсучаснішого обладнання. Ми якраз знаходимося в басейні. Чаша бассейна готова полностью к отделке. Вода будет здесь особая. Мы сделали уже скважину 147 метров. Чистейшая вода будет сюда заходить в бассейны, в целом на всю школу. Затем вода будет очищаться. Самая чистая вода у нас будет в этом бассейне. Мы его делаем с любовью, с душой. А делаем это для самых маленьких, для детей. Для наших детей, которые пойдут в первый класс. И в этом году мы сдадим и бассейн, и в целом всю школу. Я горжусь этим проектом. 1100 человек одновременно школьников будет учиться в этой школе. Наразі ведеться кольоровий розпис храму Іоанна Богослова. Найкращі майстри України оздоблюють стіни та стелю органічними фарбами. Кожен елемент ліпнини – це авторське втілення. Етапи будівництва, вони вже практично завершені. Ми приближаемся к финалу, это когда храм приобретет уже очертания с точки зрения художественной иконописи. Мы постарались в росписи воплотить именно апостольский чин. Коль он будет освящен в честь Иоанна Богослова, то здесь в большинстве будут изображены на потолке именно апостолы из числа 12 и 70, для того, чтобы подчеркнуть особенность именно этого храма, именно этого духовного сооружения. Сергей Васильевич принимает очень активное участие, разрабатывая и утверждая даже малейшую каждую деталь, то есть как будет выглядеть тот или иной класс, какая будет цветовая гамма, какое будет покрытие, как будет выглядеть тот или иной храм. И действительно, это заслуживает особого такого внимания. Декоративну ліпнину роблять власноруч в майстерні загальноосвітньої церковно-приходської школи. Цей процес довготривалий та забезпечує високу якість і неповторність. Ми здесь в школі відкрили цех по производству вот таких изделий, щоб не завозити с мастерской, а выделили специальное помещение. Все делаем на месте. Завозим туда сюда только материалы для отливки. Здесь все готовится, высушивается и потом монтируется в одном і в другому, в нижньому і верхньому храмі. Національний університет Одеська юридична академія перший в Україні розробив і реалізовує програму з впровадження енергоефективних технологій під назвою «Зелений університет». Вона передбачає установку сонячних колекторів, сонячних батарей, утеплення стін, утеплення покрівлі, заміну вікон та світильників на енергозберігаючі, а також повну автоматизацію індивідуальних теплових пунктів. Згідно з попередніми розрахунками, після впровадження даної програми можна заощадити до 20% коштів на оплату електроенергії, до 40% на оплату гарячого водопостачання і до 35% на опалені. Школа майбутнього працюватиме за такою ж системою. На даху комплексу буде встановлено понад 100 сонячних батарей. Продовжується проєктування системи ІТПС, інтеграція в них інженерних таких систем, як сонячні колектори і теплові насоси. Значить, це буде індивідуальний тепловий пункт, индивидуальный тепловой пункт каскадный, в каскадном исполнении, в приоритете которым будут находиться солнечные коллектора. Уже просчитано более 100 коллекторов будет установлено, солнечных коллекторов будет установлено на кровле данного здания. Щоб діти вчилися в комфортних умовах і не перевтомлювалися, в школі створено відповідний температурний режим. Товщина стін дозволяє зберігати приміщення теплим в зимову пору, а в спеку – прохолодним. Цьому також сприятиме і ультрасучасна безшумна система вентиляції, що дозволяє постійно оновлювати повітря в аудиторіях. Це стройка віку. Для мене це найважливіша стройка в моїй житті. Я багато построїв.
построил и один университет, построил и другой университет, и построил один храм, и второй. Но это целый комплекс. На сьогодні вже підрахували, що кожного року збільшується кількість дітей, які йдуть до школи. Так, цього року на 5 тисяч школярів більше, ніж в минулому. Тому будівництво такого важливого соціального проекту є дуже важливим та своєчасним. Школа розрахована на 1000 учнів. Її відкриття допоможе забезпечити якісними умовами навчання маленьких одеситів. Також тут створено усі умови для їх повноцінного, творчого, фізичного та духовного розвитку. Навчатися тут зможуть діти різних віросповідань, а вивчати закон Божий – факультет за бажанням. Дуже багато батьків уже прийняли рішення віддавати дітей саме до школи майбутнього.